Від 50 до 100 затриманих у центрі Москви. В такий спосіб на Манежному майдані російської столиці міліціянти попередили проведення несанкціонованої акції. Спецпризначенці перекрили вхід до метра із метра в торгівельний центр. Напередодні в інтернеті з'явилися повідомлення про наміри націоналістичних організацій влаштувати чергову акцію в центрі Москви. Активісти мали намір вимагати жорсткіших заходів щодо мігрантів. Організатори планують проводити такі мітинги щомісяця, 11 числа. Нагадаю, місяць тому, 11 грудня, після загибелі вболівальника «Спартака», тисячі молодиків влаштували бойовище в самому центрі російської столиці.